Ось опікуни трьох дитячих будинків сімейного типу Київщини отримали нові мікроавтобуси. У Київській облдержадміністрації вручили нагороди та почесні звання, які були присвоєні до Дня Незалежності, а також з нагоди Дня музики та Дня бібліотекаря. Історію про українців долунають навіть до Голлівуду. Більше розповість Ася Хазова. Роман Корнійко 25 років працює із безпритульними дітьми та сиротами. Його нагородили державною відзнакою орденом першого ступеня за заслуги. Роман Корнійко був одним серед перших, хто почав вирішувати цю проблему. Розповів, що завдяки зусиллям отчого дому, яким він керує, та інших діячів України, проблему безпритульності вдалося вирішити у 2008 році. Проте досі стоїть питання, як подолати сирітство. Адже щороку в Україні стають сиротами близько 10 тисяч дітей. Причому 70% при живих батьках. Отче дім створює умови для вилучених із сімей дітей, які максимально наближені до сімейних. Разом із службою у справах дітей ми стараємось упередити проблему вилучення дітей із сімей. Але якщо таке трапляється, то ми відразу працюємо з біологічними батьками для того, щоб допомогти їм пройти реабілітаційний процес і створити умови для повернення цієї дитини в свою реабілітовану сім'ю. Але якщо не вдається повернути дитину, то ми займаємося пропагандою усиновлення. Також Роман Корнійко розповів, що за історією однієї дівчинки, якою опікувався отче дім, Діани Приходько, голівудська компанія зніматиме фільм «Шрами сироти». Це історія про знущання матері над 9-річною дитиною, яка була змушена жити на вулицях Києва. Зараз Діані 35, і за словами Романа Корнійка, вона пробачила маму. На сайті indiegogo.com ведеться збір коштів для зйомок фільму. Згодом відсоток від прибутку перерахують організаціям, які змінюють життя дітей-сиріт в Україні. Валентина та Борис Давиденко отримали новий мікроавтобус, що стало для них неочікуваністю. Ця пара 14 років тому створила дитячий будинок сімейного типу, і за цей час вони виховали 20 дітей. Хоч зараз офіційно опікуються 9, але до них повертаються жити ті вихованці, кому вже за 18. Ми дуже раді, автомобіль, що нам подарували. Це необхідність для нашої сім'ї. У нас діти з обмеженими можливостями, троє дітей є, які потребують індивідуального навчання, інклюзивного навчання, які ми маємо возити на навчання в інклюзивний центр. Допомогу їм подавати медичну. Василь Володін, голова Київської облдержадміністрації, розповів, що цього року, як і минулого, подарували 3 автомобілі дитячим будинкам сімейного типу. Каже, що ця програма розрахована на 3 роки. У нас є обласна програма, яка передбачається для підтримки будинків сімейного типу, які найбільше цього потребують і потребують транспорту. На конкурсних засадах відповідна комісія, вона відбирає такі будинки, відповідні сім'ї. І ми мали можливість сьогодні нагоду в урочистій обстановці вручити. Проте нагороду отримали не тільки ті, хто займається питаннями дітей. Ми поєднали цілий ряд, скажімо так, подій урочистих. По-перше, сьогодні були вручені вже нагороди і почесні звання, які були державою, президентом України присвоєні до Дня Незалежності. Друге, ми сьогодні мали нагоду привітати з Днем музики і Днем бібліотекаря. Василь Володін також зазначив, що діячі культури – це дуже важливі люди, адже вони не лише формують сьогодення України, а й роблять вклад у наше майбутнє. Ася Хазова, Ірина Гойнік, новини «Правда тут».